Наше місто вперше обзавелося своєю шкільною баскетбольною лігою. Урочисте відкриття провели в спортивному комплексі «Одеса». Якщо раніше учні грали один на один в дружніх матчах, тепер у них буде можливість позмагатися протягом цілого сезону і виграти почесний титул. У хочих команд виявилося немало. Всього в лізі беруть участь 80 команд з 50 шкіл. Причому серед них як хлопці, так і дівчата. За словами мера Геннадія Труханова, розвиток спорту повинен змотивувати підлітків відволіктися від телефонів і комп'ютерів. Теряем очень главное – общение друг с другом. Дети наши теряют. И вот спорт, я уверен, особенно командные виды спорта – футбол, баскетбол, волейбол, особенно командные виды спорта – они, наоборот, как-то делают дружнее детей. Они возвращают их в тот мир, в котором, в принципе, мы должны все находиться. Просто уверен, что этот проект ждет большое будущее. Количество школ, которые принимают здесь участие, будет возрастать. И самое главное, все они будут получать тот результат, на который они рассчитывают. Это прежде всего улыбки, смех, задор тех юношей и девушек, которые принимают участие в этом соревновании. З нагоди відкриття ліги всім командам-учасникам організатори подарували нові шкіряні м'ячі. Боротьба буде непростою. Спочатку всі учасники повинні пройти відбірковий тур, потім переможці обиратимуть в кілька етапів. Команда-чемпіон отримає не тільки почесне звання, а й свою особисту форму і мецената, який допоможе їй розвиватися далі. Дуже важливим елементом є те, що команда-победитель або основні команди, які вийдуть в фінальну частину соревновань, будуть участвувати в Європейській школьній дитячій лізі. Помимо того, написана специальная компьютерная программа в системе Telegram, в которой все школьники, все участники лиги смогут узнавать самые последние новости, статистику, рейтинги игроков и многое-многое другое. На відкриття запросили справжніх ветеранів і чемпіонів баскетболу – клуб «Динамо Одеса». Хто як не вони знають, які правильні слова і настанови дати молодим спортсменам. Адже кожен з них свого часу починав з аматорського баскетболу в школі. Але незабаром він переріс у справжню професію. Я думаю, это очень важно, потому что у нас в Латвии это очень популярно. У нас тоже есть международный школьный турнир в Риге. И это очень популярно у нас в Латвии. І я думаю, що це хороший шаг для любого ребенка і для дітей вже постарше. За словами учасників, баскетбол досить швидко затягує. Вже з першого тренування ти починаєш їм захоплюватися. Крім цього, як і будь-який вид спорту, він розвиває багато якостей, як фізичних, так і розумових. Ум, логіка, мислення, не знаю, преодолівати різні труднощі. Взагалі спорт делает человека спорт сильнее. Это жизнь. Да. Ліга проходитиме протягом усього навчального шкільного року, а назву команди переможця ми дізнаємось вже в травні 2019-го. Зараз же учасникам доведеться пройти безліч тренувань і матчів, які будуть наповнені злетами і падіннями. Але найголовніше, що старт дан. Перший м'яч нової ліги вже розіграли.